Відновлення кісток. Українські медики навчилися вирощувати пошкоджені ділянки рук і ніг і використовують для цього стовбурові клітини і кістки тварин. Першими пацієнтами хірургів стали воїни АТО, і вже понад 70 операцій засвідчили, що методика працює. Репортаж Оксани Щербини. Одна палата на двох і схожі діагнози – побиті осколками гранати, пострілами куль, кістки не хочуть зростатися третій рік. В Ігоря негоїться стегно, у Василя – рука. Після численних операцій вона поменшила. Йому треба наростити 7 сантиметрів кістки. Лікувався Дніпропетровськ, Одеса, Київ, це військові госпіталі, Ірпінь. Толку ніякого. Волонтери допомогли пролікувати тут десятки бійців. Василя вже підготували до операції. Цю взяли кістку, її будуть потім у лабораторії вирощувати, а мозок кістковий взяли із тазу. Технологію розробляли давно. Ортопед-травматолог Володимир Оксимець перших пацієнтів пролікував ще 12 років тому. Виростити, каже, можна будь-яку кістку. На знімках показує результати лікування. На сьогодні найдовша кістку, яку виростили, 15 сантиметрів. Ось це 2,5 роки посередині. Це 8 місяців. После того, как мы занялись, выполнили трансплантацию. Вот отсутствие пятки. И вот она есть. И он на ней ходит. Щоб рятувати пацієнтам поламані руки і ноги, використовують спеціально оброблену кістку тварин. У лабораторії в неї вводять стовбурові клітини пацієнта. Клітки становяться костними, но они продолжают делиться до того момента, пока не сформируется полноценная кость. После этого не прекращают деление. То есть так, как это происходит вот у при звичайних переломах. Самостійно зав'язують шнурки. І дякує лікарю, якому спочатку не повірив, що той зможе відновити його руку. Поранений на фронті Юрій Савелів втратив 12 сантиметрів кістки руки. Для мене це була якась фантастика. За 2 роки війни такі операції в цій клініці зробили 70 воякам. Гроші збирають волонтери. Про результати лікування і тих, хто його потребує, детально звітують в інтернеті. За цей час зібрали 20 мільйонів гривень. У черзі – десятки бійців. А збирати допомогу останнім часом складно. Стомилися від того, кажуть, а де держава, чому держава не приймає участі. Є Міноборони, є МОЗ, нехай вони вирішують ці проблеми, чому ми повинні допомагати. Виділити гроші на лікування бійців просили Міністерство охорони здоров'я. Поки весь світ не визнає це лікування правильним, достовірним, доказовим і ефективним, бюджетні кошти жодна країна не виділятиме, і Україна в тому числі. Але клінічні дослідження проводити можна і треба. У МОЗі кажуть, що виділятимуть кошти тоді, коли експериментальна методика доведе свою надійність. Оксана Щербина, Олена Шворок, Геннадій Шульга, ТСН 1+1.